Нещодавно Ксенія відсвяткувала день народження. Цієї осені їй виповнилося 42. Свого віку не приховує, навпаки, радіє кожному новому року життя. Дні народження, їх треба праздновати, тому що ще плюс рік. Тобто це такий важливий момент, що ти прожив ще рік, ще рік. 9 років тому в життя молодої жінки втрутилася хвороба – рак молочної залози. Найпоширеніше серед онкологічних захворювань в Україні. Дуже багато питань і ні одного відповіді. Скільки продлиться лікування? Яке воно буде? Тяжеле, не тяжеле? А це взагалі лечиться? Лікування було тяжким та тривало понад рік. В цей час без підтримки близьких не впоралася би, каже Ксенія. Та не менш важливим було її власне бажання одужати. Дуже важливо, щоб чоловік, який отримав такий діагноз, щоб він сам хотів жити, хотів лічитися, боротися. Поділитися досвідом успішного лікування онкозахворювання Ксенія змогла завдяки проєкту фонду Ріната Ахметова «Рак не вирок». «Рак не вирок» – це фототерапевтический проект, который фонд Рината Ахметова запускает совместно с ВОГ. Задача у этого проекта на самом деле две. Задача номер один – это призыв к ранней диагностике. И вторая задача этого проекта – рассказать историю Украины, которые сумели победить рак. Разом із 4 іншими жінками, які також подолали хворобу, Ксенія взяла участь у зйомці для журналу ВОГ в модному образі від ЦУМ «Київ». Для нас важливо підтримувати такі проекти, показувати героїнь, які надихають оточення своїм власним прикладом. І ми раді показати, що все можливо, треба не зупинятися і продовжувати мріяти, а треба продовжувати вірити в себе. Проєкт створено, щоб надихнути і психологічно підтримати тих, хто зіткнувся з таким діагнозом. Я сподіваюся, що то, ради чего здесь столько людей собралось, будет иметь свой успех и будет достигнуто. Відтоді, як життя Ксенії змінилося, вона радіє будь-якій порі року. Та осінні сонячні дні вважає найчарівнішими. Я хочу продовжувати далі жити, у мене моя сім'я, мої діти. Я хочу радуватися тому, що з ними все в порядку, вони здорові, дивитися, як вони ростуть, куди-то їздити. Життя. Вот ценность жизни.